шукатись хочеться. Слухайте, сьогодні із самого ранку якийсь день дивний. Хочеться кондячку з морозивом і холодця з хріном. Хочеться вареників з червоною ікрою, злагідливу Аріану Гранде. І на педалі десь у Мальдіви. Ну, а поки з усього переліченого вище є тільки хрін, тому хрін з ними, з Мальдівами, з Аріаною. Краще вон в телевізорі поматюкаюсь. А чо ні, місцями, скажу вам, матюкатись дуже хочеться. До речі, ексклюзивна пропозиція. До перегляду допускаються навіть ті, у кого немає сертифікату про вакцинацію. Так що доброго здоров'я, ще великого щастя, вірних друзів, незрадливого кохання та всього-всього іншого і багато-багато бажаю усім-усім. Кланяюсь, вельмишановному панству. Привіт! Ой, маю я одного знайомого, Сергія. В сенсі, я його не маю, а він у мене є. Ну, така от штука. Так отой Сергійко постійно в якісь кумедні ситуації потрапляє. Хвалився, що нарешті додому трипер приніс. І каже, вся сім'я рада, а теща навіть сказала, що собі хоче. Виявилось, про тример для стрижки газонів розповідав. О, май гад! Вау! А оце днями до сірошки приходжу з двома літрунями темного елю, а він радісний такий. Каже, о, темне пиво якраз у тему. І давай мені розповідати, що у Луцьку кілька днів тому просто нашестя темних сил спостерігалось. То він справжню війну нечисті оголосив. За один вечір, похвалився Сіронька, двох вампірів відп***ив, зомбаку підсрачників надавав і смерть з 15-ї маршрутки виштовхав. От. Ой, дурак! Коротше, пояснив я йому, що це свято таке було, Хеллоуін називається, коли люди костюми чортівні усілякої на себе вдягають. Але Сірошка не розчарувався, зробивши ковток крафтового із пляшки, видав. Все одно, як і після пива від Лучан Бревері, після смак приємний лишився. До речі, від бронхіту, тонзиліту, целюліту і гастриту, від печінки, селезінки, від поліпу та від грипу, а ще від вальса Мендельсона, ну і звісно ж, від корони вас захистить прекрасний заряджений пивний набір від Лучан Бревері. 6 пляшок смакоти легесенько можуть перекочувати просто від нас, просто у ваш холодильник. Потрібно просто під час перегляду програми порахувати усі запікування. Ось такі. Це рахується. Минулої програми таких піків було 16. Розійшовся я щось, і було кілька правильних ваших відповідей. Хто став переможцем, дивіться у відео в коментарі під цим випуском. Традиційні вітання переможцю, приємного перегляду вам і правильних підрахунків. Як полюбляв казати Ленін перед своїми виступами, хуй нести легше, ніж колоду. Вітаю вас, товариші. Гомере, чому ти не на роботі? Шеф сказав, якщо я ще раз запізнюся, звільнить. Не хочу ризикувати. Сімпсони. Знаєте, на одній із попередніх робіт у мене був колега, якого керівник чомусь комп'ютером називав. Прикро нам було, бо ані інтелектом, ані чіткістю виконання поставлених завдань той колега не вирізнявся. Одного разу, набравшись сміливості після... Йо-хо-хо! І бутилка рома! Так і поцікавились, чому він комп'ютер, а ми так поряд стояли. Шеф пояснив, якщо його не чіпати 15 хвилин, то він засинає, а ви, каже, можете трохи довше триматись. Скажу вам, не всі комп'ютери на керівних посадах у луцьких комунальних установах втримались на своїх насиджених теплих місцях минулого тижня. Бо окремі кадри замість працювати... Смисл один і той ж. А луцькому міському голові, який раніше намагався бути таким собі добрим поліцейським, все це набридло. І, як ви розумієте, оргвисновки не забарились. Хтось обійшовся доганою. Оголосили догану керівнику луцького підприємства електротранспорту Володимиру Пуцу. А хтось, хто повністю працював за схемою зміни наголосів. Смисл один і той ж. Поринув у вільне, безробітне плавання. Донченка Богдана Михайловича ми звільняємо з роботи. З того приводу пригадалася мені співбесіда одного чесного чоловіка при прийомі на роботу. На питання, коли ви почали працювати у попередній компанії, він чесно відповів, коли пригрозили звільненням. Може, і тут подія, ні? Хочеться вірити. Ну, а поки прикро від того, що серед керівників установ є такі кадри, що навіть меру матюкатись хочеться. Стоп-стоп-стоп! Вже є перші результати. Після мерського прочухана в одному з відділів дозу ранкового коньяку зменшили, а знайомий скаржився, що тепер доводиться працювати за трьох. Благо, що їх у відділі п'ятеро. От тепер все.
Бачити на екрані різне лайно стало настільки звичним, що люди перестали усвідомлювати те, що дивляться одне лайно. Чарльз Буковський. Не знаю, як у вас, а от мене бісить, коли набираєш 10 кілограмів для ролі, а потім згадуєш, що ти ніякий не актор. Ти поправилась, Наташа! Бісить, коли ти 5 років відпрацював у шиномонтажі, потім 2 роки відсидів за крадіжку, і ти точно знаєш, що камера тебе любить, а в кіно зніматись не кличуть. Це печально. Але це все у минулому, шановні волиняни, волинянки і волинянчата. На Волині зніматимуть кіно. Меморандум про співпрацю між Одеською кіностудією, Волинською кінокомісією та обласною державною адміністрацією офіційно підписаний. Більше того, шановні. Крім цього, на Волині відкриють філію Одеської кіностудії. От ви зараз сидите і скиглите, до чого тут матюкатись хочеться. А ви почекайте, скоро дізнаєтесь. І треба скиглити. А поки, оскільки Волинь невдовзі має шанси стати новим Голівудом, маю кілька порад для очільників філії. З новим продуктом виходити на екрани завжди непросто. Тож пропоную взятися за ремейки або ж адаптацію вже відомих, перевірених кіношедеврів. Не пора ли, друзі мої, нам замахнуться на Вільяма, знаєте, нашого Шекспіра. Ну, може, не одразу на Шекспіра, а от на Квентіна. Розумієте, нашого Тарантіно можна спробувати. Навіть назву пропоную не міняти, тільки сюжетну лінію. Про наболіле знімати, про актуальне для волинян і у близьких для нашого брата локаціях. Для прикладу, на роялті не претендую, якщо щось. Безславні виродки. Про закладчиків у Княгининку. Можна навіть серіальну версію зробити. Скажені пси. Про боротьбу за керівництво у комунальному підприємстві «Ласка». У кожного бувають собачі дні. Собрались вместе, чтобы привернуть идеальное ограбление. Бешеные псы. Мерзенна вісімка. У Тарантіно весь сюжет розгортається в салоні, а у нас в гаражі, де чолов'яга роками їбеться, перепрошую, не може відремонтувати мерзенну ладу ВАЗ-2108. Починаєте уявляти? Полонян. Нам нема куди поспішати. Мерзенна вісімка. Можна ще культове «Від заходу до світанку» перезняти, як варіанти локації «Моджо», «Версаль» і, звісно ж, «Стара підкова», більш відома як «Техас». А чого ж матюкатись хочеться? А від радості! Бо це, просто ахуєнно, що за розвиток кіно на Волині беруться нарешті не тільки словом, а й ділом. Респект! І, можливо, зовсім скоро не тільки ми, а й про нас кіно зніматимуть. Зняв же той самий Тарантіно оскароносний одного разу в Голівуді. Зняв, то цілком ймовірно, що за якийсь час і у нас з'являться свої Тарантіни. І котрийсь із них, ймовірно, зніме якесь шедевральне одного разу у філії Одеської кіностудії на Волині. Одне слово, люди, все у них поверхневе, ні, щоб копнути поглибше. Месники, ера Альтрона. Наступна інформація, можливо, не зовсім прогнозовано, за своєю тематикою потрапила у програму «Матюкатись хочеться». Ага, а попередня була просто суперпередбачуваною для усього твого матюкального марафону, скептично зауважите ви і безумовно матимете рацію. Що поробиш? От такий я вже капітан. Прозорість, м'ятність, обґрунтованість та, звісно ж, очевидність. Я художник. Я так бачу. Не подобається? Закидайте мене біляшами. Біляш, біляш. Мені нужен біляш. А про біляші я згадав не випадково. Далі про котиків. Точніше, про котика. І щоб ви розуміли собі актуальність теми, скажу, що на місцевому телеграм-каналі новина про цього котика назбирала більше переглядів, ніж пожежа у школі та максимальна кількість 30 смертей від коронавірусу за добу на Волині. Де не може бути. Може-може. Зрозуміли? Так отож. А тепер секрет. Чому так? Бо у Луцьку загубився білий пухнастик, а тому, хто його знайде, пропонують $500 винагороди. Подейкують, що після того оголошення у спеціалізованих магазинах різко збільшились продажі білої фарби, а на вулицях обласного центру одразу раптово зменшилась популяція котиків. А
Я, звісно ж, теж програму пошук запустив і, щоб у холосту по обласному центру не гасати, до ворожки однієї на Красному звернувся. Вона першим ділом спитала, як котика звати. А коли дізналась, що Біляш, сказала, шансів у мене на 500 вічно-зелених умовних одиниць багатшим стати дуже мало, як і у всіх інших, бо у котів з такою кличкою карма нехороша. Ну так і не здавайся жити. Не хвилюйтесь, це не про кота, це про винагороду, бо Біляша наступного дня власними силами знайшли власники. Скажу чесно, легеньке нецензурне слівце використати є бажання не від того, що на 500 доларів не став багатшим, а від того, що новини про котиків збирають більше переглядів, аніж актуальні, важливі ті, від яких часом по-справжньому матюкатись хочеться. Все, закругляюсь. Знаєте, у нас всі гей-паради закінчуються завжди однаково. Одні пи***ці розганяють інших. А я завершую програму завжди по-різному. Сьогодні притча. Жив собі один хлопчик, і хотів він попросити у небес великий хрін. Але був кріпко сором'язливим, тому він попросив щастя, здоров'я, справжнє велике кохання, роботу до душі, гідну зарплату та відданих друзів. Але небеса знали про його справжнє бажання, тому він замість цього всього отримав великий хрін. Мораль: будьте обережними і з власними бажаннями, і з доброзичливцями, які рвуться на допомогу, бо вони теж різні бувають. Пам'ятаєте, у дитинстві кликали на ручки, а садили на ніжки. І так все життя. Кличуть на одне, а саджають, даруйте, на інше. Кличу всіх на наступну зустріч вже за тиждень. І якщо і є бажання вас на щось присадити, то винятково на постійний перегляд програми «Матюкатись хочеться».